Це багатоповерхівка на вулиці Довженка, 26 у Тернополі. Людмила Обушко придбала тут квартиру трохи більше року тому. Жінка розповідає, через постійний сморід, який іде від колектора, розташованого поруч з будинком, доведеться її продати. Колектор відкритий, каналізація відкрита, і всі стоки з половини мікрорайону, практично від Лесі Українки, стікають в нашому напрямку, і всі запахи, потім випаровування, а ми знаємо, що може в каналізації знаходитися, вони йдуть в повітря, заходять в квартири. На всі звернення, які робить голова ОСББ нашого будинку, ми маємо тільки відписки. Щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися за поясненнями до комунального підприємства «Тернопільводоканал», розповідає голова ОСББ Павло Фундитус. Запах цей стоїть ще більше року. Після нашого звернення вони обгородили ділянку, але запах нікуди не дівся, запах продовжує стояти. Ми звернулися до них другий раз, вони після другого разу сказали, що колектор просто відкривали, тепер закрили, що запаху немає, запах далі стоїть. В під'їзді такий стійкий запах у тих фекалій, що неможливо, вікно відкрити неможливо, діти на майданчику вийти не можуть, жити в цьому будинку просто неможливо через оцей колектор. Це не тільки тут, це навколо, всі будинки це днюхають, дихають і це відчувають. Аби отримати коментар щодо проблем, пов'язаних з реконструкцією колектора, ми звернулися до комунального підприємства «Тернопільводоканал». Там пообіцяли дати відповіді у понеділок. За коментарем ми також зверталися до Держекоінспекції. Там повідомили, що це не їхня компетенція. Наразі не отримали відповіді і від Держпродспоживслужби. Щоб дізнатися, чи впливають каналізаційні випари на здоров'я людей, які проживають у будинках, розташованих поблизу колектора на вулиці Довженка, ми звернулися до обласного центру контролю та профілактики хвороб. Каналізаційні стоки небезпечні в тому плані, що під час брудіння їх можуть образовуватися гази. Ну, три основних компонента – це є метан, найбільше його в стічних водах може бути і в каналізаційних стоках, сірководень і аміак. Метан найбільш небезпечний в плані, він вибухонебезпечний, а стосовно якогось неприємного запаху, якраз і впливу на здоров'я населення, це може бути сірководень і аміак. Це небезпечно тим, що можуть бути якісь загострення хронічних хвороб, це можуть бути якісь алергічні реакції в людей, от. Це можуть бути, допустим, якісь прояви з боку дихальної системи людини. За зверненням мешканців будинків, розташованих поблизу колектора, фахівці центру проведуть відповідні заміри на вміст шкідливих речовин, розповів заступник гендиректора обласного центру контролю хвороб Юрій Дементьєв. Норма аміаку 0,2 міліграма на метр кубічний, а норма сірководню в атмосферному повітрі 0,8 тисячних міліграма на метр кубічний. Про результати досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб ми повідомимо згодом. Також про дотримання державно-будівельних норм під час виконання робіт з реконструкції колектора розповість інженер-будівельник Ігор Дубіжанський. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.